Розширення та поглиблення США відкоригували антиросійські санкції. Школи як дзеркало суспільства, черговий випадок шкільного булінгу стався на Закарпатті. І Франція в жалобі, країна прощається з колишнім президентом Жаком Ширак. Підсумки дня, що минає, оглядаємо в новинах на Інтері у студії Олексій Фадієв. Добрий вечір. Мінометними обстрілами розпочали цю добу на фронті збройні формування Російської Федерації та її найманці. О першій ночі бойовики атакували оборонців Травневого, Новолуганського та Водяного. Зранку під ворожий вогонь з мінометів 82-го калібру потрапили захисники Луганського, а вдень окупанти застосували вже 120-й калібр. Активні бойові дії точилися і біля Південного. З боку окупованої Горлівки противник вів обстріли з мінометів, протитанкового ракетного комплексу, БМП та гранатометів різних систем. Армійцям довелося придушувати ворожу активність вогнем у відповідь. Утрат в українському війську від початку доби немає. Активніше фіксувати порушення прав людини на окупованих територіях України закликав ООН Володимир Зеленський. Про це президент України говорив напередодні в Нью-Йорку, де, зокрема, зустрівся із генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерешем. Президент подякував очільникові ООН за гуманітарну підтримку українців, які постраждали від російської агресії. Україна не відмовилася від своїх планів щодо вступу до НАТО, так повідомив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Напередодні очільник Альянсу виступив перед студентами та викладачами Колумбійського університету у Нью-Йорку із промовою, яка стосувалася тиску на демократію в сучасному світі. Зокрема, розповів про зустріч з українським президентом на полях Генасамблеї ООН. Так, за словами Столтенберга, Володимир Зеленський порушив тему вступу України до НАТО. Щоправда, терміни співрозмовники не обговорили. Генеральний секретар зазначив, що для України важливо провести реформи, модернізувати інститути безпеки та оборони, зміцнити верховенство права та активніше боротися з корупцією. До солідарності з Україною закликав із трибуни Генасамблеї ООН президент Європейської ради Дональд Туск. Він, зокрема, заявив, принцип міжнародної солідарності полягає у тому, щоб захищати слабші держави від агресора. Це була прощальна промова Туска. На посаді голови Європейської ради з грудня він іде у відставку. Щоб захистити верховенство права, потрібно узяти за правило – закон має бути вище сили. Якщо ви хочете дотримуватися цього принципу та міжнародної солідарності, то завжди повинні допомагати слабшим, коли їх атакують сильніший, як це сталося у випадку з Україною. Якщо сильні світу цього не зрозуміють, то увійдуть в історію не як справжні лідери, а як фейкові. Викривач, який поскаржився на Трампа, є офіцером ЦРУ. Його особу не розкривають, але за даними «Нью-Йорк Таймс», він чудово орієнтується у зовнішній політиці США щодо Європи, а також знається на українських політичних реаліях та законодавстві. Нагадаю, скарга викривача про телефонну розмову президентів Трампа і Зеленського спричинила скандал і загострення внутрішньополітичної ситуації в США. І це також дало формальну нагоду демократам почати процедуру імпічменту. Зі стенограми розмови стало відомо, що Трамп просив Зеленського переглянути справу, яку розслідувала Генпрокуратура України щодо сина екс-віце-президента США Джо Байдена. І зараз Байден – головний опонент Трампа на президентських виборах. Ну і про інші значущі події у світі далі у короткому огляді. США розширили антиросійські санкції за постачання авіапального російській армії в Сирії. Про це повідомили в американському Мінфіні. До чорного списку додали одну організацію, 3 фізичних осіб та 5 суден. У відомстві наголосили, ці суб'єкти допомагають Башару Асадові та діють в обхід санкцій проти нього. Мета обмежень – позбавити прихильників сирійського режиму доступу до фінансування. Башар Асад застосував хімічну зброю проти власного народу, заявив держсекретар США Майкл Помпео за результатами спеціального розслідування. Йдеться про хімічну атаку із застосуванням хлору 19 травня, яка була частиною наступу військ Асада на позиції повстанців у провінції Тліб. Підтримку з повітря Асадові забезпечувала російська авіація. Тоді загинуло понад 1000 мирних жителів. За словами Помпео, Держдеп США додатково виділить 4,5 мільйони доларів для розслідування інших випадків застосування хімічної зброї в Сирії.
Адміністрація США також запровадила санкції проти лідера Куби Рауля Кастро через військову підтримку режиму Ніколаса Мандуру у Венесуелі. Про це заявив держсекретар США Майкл Помпео. Він наголосив, за інформацією Держдепу, Кастро причетний до грубих порушень прав людини у Венесуелі, зокрема тортур, які стали звичайною практикою військових та розслідувальних служб Мадуро. Четверо дітей кубинського лідера також потрапили під санкції. Обмеження передбачають заборону на в'їзд до Америки та ведення бізнесу в США. Наступний саміт між Північною Кореєю та США може не відбутися. Таку заяву оприлюднили в МЗС КНДР і пояснили, з американського боку нічого не було зроблено задля відновлення довіри між країнами. Нагадаю, переговори між США та КНДР щодо ядерного роззброєння Північної Кореї розпочалися торік у Сінгапурі, на першому в історії саміті за участі лідерів двох держав. Другий саміт відбувся в лютому цього року у В'єтнамі, але став провальним. Після цього переговори щодо роззброєння припинили. Однак лідери США та Північної Кореї, як і раніше, демонструють формальну готовність до діалогу. Наслідувати приклад Сполучених Штатів і визнати Єрусалим столицею Ізраїлю закликав очільник ізраїльського МЗС Ісраїль Кац під час виступу на Генасамблеї ООН. Він наголосив, цитата, «Ніхто не зможе відділити єврейський народ від його історичної батьківщини, нашої вічної столиці». Торік Трамп заявив, що США визнають Єрусалим столицею Ізраїлю та готові перенести туди своє посольство. Це викликало гостру критику з боку міжнародної спільноти, зокрема й ООН. І далі знову до України. Секретар РНБО Олександр Данилюк подав у відставку. Заяву він написав перед початком робочого візиту Володимира Зеленського до США. Президент має розглянути заяву після повернення із сесії Генасамблеї ООН. А сам Данилюк інформацію про власну відставку підтвердив, щоправда, причин не назвав. На посаді він залишиться до рішення Зеленського. МВФ продовжить дискусії з Україною щодо нової програми фінансування. Про це йдеться в офіційній заяві місії за підсумками двотижневої роботи в Києві. Там зазначено, що представники фонду провели продуктивні дискусії про підґрунтя для нової програми, особливо щодо фіскальної та грошово-кредитної політики. Також йдеться, що попри певний прогрес у реформах, Україна й досі надто відстає від європейських сусідів в економічному зростанні та в боротьбі з корупцією. Нагадаю, офіційний Київ веде переговори з МВФ про відкриття нової трирічної програми, яка передбачає фінансування в обсязі понад 5 мільярдів доларів. Державне бюро розслідувань затримало поліцейського, який напередодні скоїв смертельну ДТП у Броварах, це під Києвом. Унаслідок аварії загинула жінка, ще двоє людей травмовані. Водій автівки на єврономерах – це співробітник управління поліції охорони. Він був на підпитку, не впорався з кермуванням і влетів у зупинку, де якраз стояли люди. Затриманому оголосили підозру та готують клопотання про обрання запобіжного заходу. На час розслідування все керівництво поліції охорони області усунули від виконання службових обов'язків. Загін із 20 ізраїльських поліцейських прибув до Умані на Черкащині. Разом з українськими колегами ізраїльтяни охоронятимуть спокій протягом святкування юдейського Нового року. У неділю, 29 вересня, євреї відзначать Рош Ашана. До Умані, як завжди, приїдуть паломники. Вони вже з'їжджаються і цьогоріч їх очікують на 10 тисяч більше. Українська влада залучила до охорони порядку понад 500 силовиків. Головні зусилля охоронці зосередять на місцях проживання та паломництва братславських хасидів. Школи як дзеркало суспільства. Булінг в українських навчальних закладах залишається серйозною проблемою. Настільки, що торік Верховна Рада закріпила у законодавстві методи боротьби із цькуванням. Ну, а буквально позаминулий тиждень Міністерство юстиції оголосило тижнем боротьби з булінгом. І ось уже цими днями черговий випадок стався на Закарпатті. Мої колеги вирушили дізнатися деталі ганебного інциденту. Після закінчення першого уроку дівчата гралися на перерві та згодом щось не поділили і почали сваритися. Останнім аргументом у суперечці став телефон, яким одна із дівчат ударила іншу по голові. Я почала плакати, а вона мені взяла мій щоденник і вибігла з класу. А я взяла її по пенал і побігла за нею. Потім вона вийшла з класу, зайшла у клас, до мене підійшла, щось там пробуркотіла, взяла свій своєї парти телефон і два рази вдарила по моїй голові.
Мама Аліни розповідає, конфлікт стався ще на початку вересня, проте донька й досі боїться йти до школи. Дитина була, плакала, трусилася, її держали ноги, бо вона дуже переживала. Була в крові кофточка вся, голова була в крові. Не й страх після того всього. Батьки ж другої учасниці конфлікту Каріни запевняють, від булінгу постраждала саме їхня дочка. Моя дочка скаржилася на неї, що вона її задирає. Я розумію, що моя дитинка, не треба її було вдарити. Але в якийсь момент, після цькування в 4 класі і початок 5, коли та дитинка задиралася до нашої, мабуть, дитячий організм також не витримав. Чи був у школі булінг, взялися з'ясовувати вже й поліцейські. Під час розгляду даних матеріалів ситуації цькування там або не виявлено не було. Відносно батьків був складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 184 Кодексу України про адміністративне правопорушення за неналежне виховання батьків. Директор школи каже, вже перепросив перед батьками постраждалої. Проте мама Аліни наполягає, щоб іншу дівчинку перевели в інший клас. Батьки Каріни проти, вважають, що дівчата мають самостійно замиритися. Вони готові компенсувати всі збитки, що вони наробили, вони абсолютно. Але вони не згоджуються цю дівчинку перевести в інший клас. Дирекція школи, ми не вправі робити ніяких дій без згоди батьків. Доки дорослі з'ясовують стосунки, Аліна вже третій тиждень не ходить до школи. Дівчинка готова прийняти вибачення однокласниці, однак батьки від порозуміння поки що далекі. Мар'яна Мартин, Ксенія Барвіненко, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Складну, але успішну операцію провели днями львівські медики. Їм удалося видалити пухлину у новонародженого немовляти. Причому вага новоутворення становила чи не половину маси тіла самої дитини. Докладніше Христина Гашенко. Про пухлину у своєї майбутньої дитини Оксана дізналася на 19-му тижні вагітності. Медики навіть пропонували перервати вагітність, втім жінка відмовилася. Кожного місяця вона збільшувалася майже в 2 рази. Ну, в геометричній прогресії. Спочатку 3 сантиметри, потім 7 сантиметрів, 14 і так до великих розмірів. І в мене почало стрімко наростати багатоводдя. Це почав дуже рости живіт в об'ємі. І воно мені тиснуло. Ходити було дуже тяжко. Малюк народився на 32-му тижні вагітності. Кесарів розсин провів лікар із 38-річним стажем роботи. Утім, такий випадок, каже медик, уперше в його практиці. Розріз можна максимально зробити до 12 сантиметрів, а діаметр пухлини був 24/22. Народження по одному одна нога, друга, і тоді в результаті вже з цілою дитиною вдалося, тримавши попід пашки з однієї сторони, за ноги з другої, то пухлина, так би мовити, народити. Хлопчик народився заважки 4 кілограми 280 грамів. Більшість маси тіла – це пухлина, котра росла від попереку до сідниць. Тож новонародженого із пологового будинку реанімобілем доправили до Львівської дитячої клінічної лікарні. Немовля терміново прооперували через кілька годин після народження. За життя хлопчика 1,5 години боролися 7 працівників медбригади. Серцево-судинна система дитини не забезпечує кровообіг в тілі дитини і в пухлині. Враховуючи, що швидкими темпами наростали некрози в тканині пухлини. Після операції вага хлопчика зменшилася до кілограма 850 грамів. Я тебе так дуже-дуже люблю. Ти мій синулька. Дорогенький. Наразі для життя малюка загрози немає, запевнили медики. У хлопчика хороший апетит, уже набрав 700 грамів. Лікарі обіцяють, за 10 днів мама і сином уже будуть удома. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львів. Ну а тепер до інших новин. 13-те за рахунком звернення до міжнародних організацій підготував колектив телеканалу NewsOne. Сьогодні документ адресували представникам Офісу спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. В офіційному листі детально описано, як саме тиснуть на журналістів 112-го Україна, ЗІКу та NewsOne. А мас-медіа, у котре звертається до європейських представництв по допомогу боротьбі за захист свободи слова в Україні. Наша ціль – це не кількість дипломатичних установ, а це якомога ширший загал міжнародних представництв дізнався про ситуацію зі свободою слова в Україні, з тим, що відбувається з телеканалами. І ми гадаємо, що результатом для нас буде лише те, коли міжнародне представництво з цим ознайомиться, дізнається нашу позицію і, можливо, в межах своїх повноважень якось відреагує.
Ну і нагадаю, напередодні Нацрада з питань телебачення та радіомовлення відмовила у продовженні цифрових ліцензій телеканалу 112 «Україна». У керівництві мовника таке рішення назвали грубою атакою на свободу слова, а також запевнили, що навіть це не завадить каналу 112 мовити у кабельних мережах та на супутнику, а ще в інтернеті. Іменні стипендії найталановитішим студентам у Дніпрі. Сьогодні 12 юнаків та дівчат отримали нагороди благодійного фонду «Україна». Його засновником є другий президент Леонід Кучма, який особисто привітав стипендіатів. Іменні стипендії від Леоніда Кучми отримали студенти університету імені Альфреда Нобеля та Дніпровського національного. Стипендіатів відбирали за успіхами в навчанні, науковими досягненнями та активною громадянською позицією. Тому що я ставлю ціль, мету і прямую до неї. За плечима юних стипендіатів уже чималий дослідницький досвід, наукові винаходи та перемоги на міжнародних конкурсах. Протягом останніх років я активно займаюся розробкою таких актуальних наукових проблем, як демократичний транзит, теорія партисипаторної демократії, а також проблеми державної молодіжної політики України. Особливу увагу фонд приділяє студентам технічних спеціальностей. Костянтин опановує фах авіаційна та ракетно-космічна техніка. Має вже власні патенти та знає, що потрібно, щоб відродити ракетобудування в Україні. Щоб нам знову стати на космічні ноги, потрібні іноземні та українські оборонні замовлення, я вважаю. Саме цілеспрямованість та працелюбність – запорука успіху країни, вважає засновник фонду Леонід Кучма. Якщо наша освіта залишиться в тому стані, в якому вона знаходиться сьогодні, так нам просто помашуть ручками, і у нас буде тільки сільське господарство. Треба особливу увагу приділити освіті. Особливу увагу. І я розумію, що дуже важливо там юристи, там ще ті гуманітарні науки, ну технічні науки, їх треба сьогодні двома руками підтримати. Програма підтримки обдарованої молоді працює вже 15-й рік. Стипендії отримали сотні обдарованих студентів. Більшість із них уже працює в міжнародних корпораціях. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер, Дніпро. Далі знову повідомлення з-за кордону. Франція у скорботі. Там, прощаючись з колишнім президентом Жаком Шираком, у Єлисейському палаці не закінчується черга із тих, хто віддає останню шану політикові. Яким його пам'ятатимуть у Франції та у світі, розкаже Світлана Чернецька. Від учора двері Єлисейського палацу відчинені для всіх охочих. Тут можна віддати останню шану політикові, який перебував у владі чи не найдовше у Європі. Найбільше людей збирається під палацом увечері, після роботи. Втім, і протягом дня черга не закінчується. Французи залишають слова вдячності та суму в книзі скорботи. Жак Ширак був політиком мого дитинства. На свій перший протест я вийшла завдяки йому. Це було, коли я закінчила школу і ще не могла голосувати. Ми всі втекли з уроків, щоб сказати «ні» Лепенові та підтримати Ширака на президентських виборах. Він залишається одним із найпопулярніших та найулюбленіших президентів Франції. Хоча на останніх роках життя потрапив у великий корупційний скандал і навіть був засуджений до умовного ув'язнення. Утім, французи вважають, для країни він зробив більше доброго, аніж поганого. Президент Ширак втілював певну ідею світу. Він прагнув бачити Європу сильнішою та безпечнішою, заснованою на франко-німецькій дружбі. І сьогодні за ним тужаться не лише в нашій країні, а й по всій Європі і в усьому світі. 18 років на посаді мера Парижа та ще 12 у кріслі президента країни. Саме за Ширака Франція перейшла на євро. І саме завдяки його непохитній позиції не втрутилася у війну в Іраку. Його називають одним із найхаризматичніших політиків країни. А друзі запевняють, при цьому він залишався щирим та простим. Він часто приходив вечорами, ніколи не спав багато. Він приходив і говорив, обожнював читати. Бувало, вибирав книгу з полиці, а наступного ранку вже повертав мені. Тобто за ніч читав усю до кінця. Це просто феноменальна людина. Останні роки Ширак мав серйозні проблеми зі здоров'ям. Помер у колі рідних. Йому було 86. Поховають екс-президента наступного понеділка на кладовищі Монпарнас. Цей день оголосили загальнонаціональним днем жалоби у Франції. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Телеканал Інтер. Смерть за власним бажанням можуть узаконити в Італії. Щоправда, лише у тих випадках, коли охочий невиліковно хворий, а його страждання нестерпні.
Конституційний суд країни ухвалив, що у такому разі допомогу під час процедури евтаназії не вважатимуть злочином. Цій ухвалі передував випадок із місцевою знаменитістю. 5 років тому відомий італійський діджей потрапив в аварію, внаслідок чого втратив зір та рухомість. Домогтися права на евтаназію в Італії йому не вдалося, тож він поїхав до Швейцарії. І людину, яка його супроводила туди і була з ним до останньої миті, звинуватили в допомозі в самогубстві, але суд її зрештою виправдав. Нинішнє рішення суддів ще має пройти обговорення у парламенті. Своє недоволення вже висловила католицька церква. Швейцарський альпініст підкорив півкілометрову прямовисну скелю в Італії без страхування. І зробив це рекордно швидко – за 46,5 хвилин. Тоді як інші скелелази, навіть найдосвідченіші, витрачають на таку ділянку 6-7 годин. 35-річний Дані Арнольд – відомий відчайдух. Він рекордсмен зі швидкісного сходження на найвищу в Європі гору – Монблан. Раніше підкорив ще кілька екстремальних вершин в італійських Альпах. Саудівська Аравія хоче відкрити двері для іноземних туристів. За даними BBC, країна почне видавати туристичні візи жителям 49 країн. Серед них, до речі, Україна. Досі дозвіл на в'їзд надавали лише паломникам, бізнесменам і особам, які могли довести своє працевлаштування в цій країні. За допомогою нової політики в Саудівській Аравії сподіваються диверсифікувати свою економіку та, зокрема, зменшити залежність від видобутку нафти. Аби привабити туристів, саудівці навіть поступляться деякими принципами. Так, від приїжджих жінок не вимагатимуть носити традиційний арабський одяг, що покриває все тіло. Втім, однаково проситимуть вдягатися скромно. Про наукове відкриття заявили запорізькі історики. Йдеться про унікальну знахідку під час літньої археологічної експедиції на Мамайгорі. Цей скіфський могильник вважають одним із найбільших у Європі. Його досліджують вже 32 роки, але про деякі артефакти раніше не знали. Про що саме йдеться, розкажуть мої колеги. Перші розкопки на Мамайгорі почали ще 1988-го. Відтоді археологи та волонтери дослідили понад 600 поховань. Та лише цього літа тут виявили факти, які геть змінюють уявлення про могильник, кажуть науковці. Це вціліле й непограбоване поховання 19-річного скіфського воїна, а разом з ним зо 20 рідкісних артефактів. Предмети побуду, вістря стріл та головна зброя. Позолочена якінака з трикутними візерунками у вигляді виноградної грони. Сначала мы думали, что он имеет переднеазиатское происхождение, а потом оказалось, что подобный узор широко был распространен в Греции и применялся греческими ювелирами. То есть это работа не скифская, это работа греческая, выполненная по заказу скифов. Такий меч знайшли рівно 120 років тому на Сумщині, кажуть археологи. А ще жартома додають, скіфський воїн був ще тим модником. Була знайдена ось ця підвіска, совершенно унікальна підвіска. Основа – це лист жовтого металу, звернутий і прикріплений к нему петелечкой. А внизу мел. Що? Сие обозначало. Зачем это было сделано? Ответить мы пока не можем. Аналогов нету. Немає аналогів в Україні і ось цій давньогрецькій амфорі. Це перша така знахідка у 21 столітті. До цього там підстараль, все у нас 20-те, це ми вже забули, а тепер у нас є новий етап. І найголовніше це було у нас на Мамайгорі. Усі ці знахідки доводять, могильник на Мамайгорі давніший, ніж гадали вчені, і зародився ще в 6 столітті до нашої ери. Та найскладніше, за словами учасників експедиції, було не розкопати артефакти, а зберегти все в таємниці. Приїжджаєш з експедиції, всі спрашують, ну що там знайшли, що інтересного. А тут, ну, як-то інтригу треба було тримати, зберігати в тайні. Експедицію на Мамайгорі продовжить уже наступного літа. Запевняють, не зволікатимуть, адже Каховське море щороку руйнує історичну пам'ятку. А ось чого історики точно не бояться, так це чорних археологів. Ні, у них не вистачить сил на це фактично. Магда Крейва, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Такою у загальних рисах була п'ятниця. Яким був тиждень? Рівно о 20-й дізнаєтеся з випуску програми «Подробиці тижня». Ну, а ми з вами побачимося в понеділок о 17:40 у цій студії. На все добре.